Перші у цьому році пакунки малюка отримує перинатальний центр. Працівники лікарні заносять їх у кімнату для виписки та складають, рахують кількість. Кіровоградський перинатальний центр не отримував майже півроку бебі-бокси, і сьогодні ми задоволені, що з'явилася можливість жінкам, породіллям нашим, при виписці отримувати бебі-бокси. 120 бебі-боксів. Кожен день ми виписуємо породіль від 3 до 7. Тобто з такого розрахунку ми десь приблизно можемо розраховувати на 2 місяці, десь приблизно так. Старша акушерка Наталія Радіонова каже, знає, що ці пакунки малюка відрізняються від попередніх. Набагато важчі ми, не знаємо самі змісту самого бебі-бокса. Сьогодні будемо видавати бебі-бокс за бажанням жінки. Бебі-бокси запаковані герметично, плівкою. І тут з обох сторін є такі печатки, з обох сторін. Розкрити їх не можна. Породілля Владислава Мацієвич з перинатального центру виписується сьогодні. Вважає, пакунок краще, ніж гроші. Напевно, пакунок, тому що дуже багато що потрібно, тут воно все і відразу є. Тут є серветки, памперси, одяг, килимки, іграшки, мило. Все те, що потрібно на перший час. Термометр, щоб міряти температуру, крем, гучні палички. Вміст пакунків збільшився, каже старша акушерка Наталія Радіонова. Цілий пакунок одежі з розмірами до 6 місяців. Збільшилась кількість підгузків. Раніше було 2-3 упаковки, а зараз 8. Книжка дуже цікава, від народження до року. Комбінезон більш зимовий. Одіялка, теплі пелюшки. Вартість одного пакунка – 5 тисяч гривень. Півроку, поки їх не було, породіллі отримували 5 тисяч гривень, розповідає Олена Михальченко. На сьогоднішній день наша область отримала 290 пакунків малюка. Це перша партія, яку ми отримали. Вся інша партія, 595 пакунків, у нас очікується найближчим часом. Ці 290 пакунків у нас розподілені до обласного перинатального центру. Отримали також управління Фортечне та Подільське міста Кропивницького та управління соціального захисту населення. Додає, 885 пакунків має вистачити до квітня. Обирати між бебі-боксом чи грошима породіллі зможуть з 1 липня. Олена Жикалова, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кропивницький.